Нам треба прийняти надважливе рішення про оголошення воєнного стану, який, я хочу окремо наголосити, буде застосований виключно у випадку наземної російської воєнної агресії. Якщо, дай Боже, спільними зусиллями нам вдасться уникнути цього сценарію, я наголошую, як президент і як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, не буде обмеження прав, не буде обмеження свобод. Це в умовах, а в указ я попросив дати право президенту. Як тільки російський солдат перетне кордон, я не буду втрачати жодної секунди для того, щоб забезпечити захист української землі.